Яка швиденька Наталя сьогодні у випуску погоди. Бас-бас-бас, зустрінемося. За півгодинки побачимося з нею. Ну а зараз обіцяні коментарі, а ваші відповіді на інтерактив питання дня. Чи захоплюєтесь футболом, які ваші улюблені команди, чи граєте в футбол самі? Наталя Грабовецька написала, що з 2006 по 2013 рік була активною вболівальницею, дивилася і чемпіонат України, і матчі збірної, мундіалі, знала імена, прізвища, хто на якій позиції. Потім стало не до футболу, зараз так поодинокі відео про матчі переглядає, і то інколи. В неї тут навіть з'явилася ще одна учасниця її команди, тому що Марина Лосова написала, що я так само і в такі ж самі роки. Отак от знаходять нас однодумці один одного на нашій офіційній сторінці у Фейсбук. Давай наступний коментар, бо я загубив. Наталя Грабовецька написала, чекаю моменту, коли повернуся до того кайпу, бо нині тільки біатлон дивлюся. Ну, в опитанні про футбол, про біатлон писати це класно. Марина Кацюк пише, нижче, звичайна гра, за компанію раз в рік можу подивитися. Віта Петрушенко написала, що взагалі не захоплюється футболом. І нарешті чоловіча думка. Володимир Краковецький пише, а правила різні бувають. Ігор Крищенко там щось відповідає. Ігор йому відповідає, ну так, хто вище б'є, той краще грає. Передам привіт, відкрию таємницю, це капітан футбольної команди Кіпіш. Експертна думка у нас в коментарях. Кеп, тобі привіт. Вчора ми 6-2 виграли, ми чемпіони, молодці. Вітаємо вас з перемогою. А Кеп, як вчора грав. Ну все, заспокійся. Все, ще два коментаря. Дочитаєш? Знайшов? Давай дочитаю. Я знайшов, але раз ти вже так розпочала. Добре, Юлія Хет пише, мій рівень вболіває за тих, в кого гарніші спортсмени. І я думаю, що тут мало бути дуже багато лайків від дівчат, насправді. Ну і наостанок Ліна Пасіхова пише, я вболівальник активний і навіть знаю Модрича в лице. Ось такі у нас дівчата обізнані. Джентльмени, кому не вистачає жіночої компанії під час перегляду футбольних матчів, ви знаєте, до кого звертатися. Дякуємо усім дописувачам, усім активним вінничанам, нашим глядачам, чи ви допомагаєте нам створювати програму своїми думками. Продовжуйте в тому ж дусі. Не зрозуміло, до всіх інших приєднуйтесь. Нам зрозуміло, що цікаво почути ваше відношення до тієї чи іншої тематики. Будемо, як то кажуть, в одній футбольній команді на одній хвилі.